зірковий гість у Лавіна Мол. 6 жовтня, 14:00. Легендарний футболіст, а нині зірковий тренер Руслан Ротань разом зі своїми підопічними, капітаном молодіжної збірної Євгеном Чеберком та напівзахисником Богданом Лєднєвим зустрінуться з вболівальниками. Відповіді на запитання, фото та автограф-сесії, призи в межах заходу, знайомство з Конаміс і футбол PES-2020 та шанс стати гравцем національної збірної України з кіберфутболу. А на завершення – розіграш квитків на найочікуваніший футбольний матч року. Україна-Португалія. 6 жовтня. Лавіна Мол.